Росіяни нищать не лише українців, а й калічать власних російських дітей. Ці жорстокі кадри із боліт там в Новосибірській області. Депутат від пропутінської партії Єдина Росія на позашляховику збив дитину і залишив хлопчика помирати на дорозі. Хоча, як видно із відео, перед цим і вийшов з авто та глянув, що наробив. Утім, кликати когось на поміч або ж зателефонувати в швидку чомусь. Пишуть телеграм-канали, депутат. Не захотів. За інформацію від російських пропагандистських змі порушник, депутат Ради депутатів Татарського району Новосибірської області від партії Єдина Росія Сергій Мамонтов. У хлопчика тим часом медики констатували зламане ребро і черепно-мозгову травму.